В рамках проєкту «Пульс», направленого на зміцнення місцевого самоврядування, закарпатці змогли відвідати мальовниче селище Брошні-Восада. Керівники місцевої ОТГ підготували для делегації з Закарпаття комплексну презентацію, щоб детальніше вивчити питання створення і розвитку об'єднаних територіальних громад. В нашій делегації є наші консультанти, які працюють в Асоціації міст України, і є три потенційні об'єднані територіальні громади, голови, надіємося, що вони такими стануть. Є ті сільські голови, які будуть виконувати обов'язки старост після виборів. Наприклад, Заріччя у нас вже має висновок. Ви знаєте, що у нас в Закарпатті трохи зараз зрушилася ситуація. Тому питань буде багато щодо створення ОТГ, щодо функціонування. Багато питань буде, напевне, і тих, хто буде виконувати обов'язки старост. СМТ Брошні Осади ще 2 роки тому зі своїми сусідами, селами Кадубна і Криховичі, вирішили створити об'єднану територіальну громаду для прискорення розвитку всіх 3 населених пунктів. Заступниця голови ОТГ Наталія Олексюк розповіла, що починати потрібно з правильно підібраного керівного складу. Головне – вибрати достойного лідера. Голову ОТГ. Ви вибираєте депутатів своїх населених пунктів. Це також немаловажно. Вони повинні хотіти не просто відсидіти в цьому кріслі, а вони мають бути лідерами і активістами населеного пункту. Тоді у вас буде результат. Ні один голова ОТГ із тих, що я вже зараз знаю, не хоче погано для свого якогось там віддаленого села. Вони стараються навпаки десь туди зайти і щось таке зробити, щоб люди це відчули. Для більш детальних пояснень окремо розглянули всі зміни, яких зазнали населені пункти за 2 роки існування ОТГ. Першочергово реагували на термінові запити від населення. Багато проєктів уже завершено, ще більше на стадії розробки. Першочерговими є дороги, звичайно, дороги, є освіта, школи наші, там, де навчаються наші дітки, ФАПи. Оце все є першочергове, де потрібно вкласти чималі кошти, щоб ці приміщення відремонтувати, щоб довести до якогось такого нормального зовнішнього вигляду. Основною проблемою на період створення, як і всюди, є дороги. Дуже багато вулиць, є і капітальний ремонт вулиць, і поточний ремонт вулиць, тому що все було в дуже поганому стані. Риємо рови, робимо містки, були навіть такі місця, де не було цих містків, люди не могли добиратися. Таке сміттєзвалище у Брошній осаді. Хотів би реалізувати це комунальну службу по благоустрою населених пунктів, які ми плануємо об'єднуватись із нашою долиною. І теж велику увагу приділяти освіті, медицині, культурі, і іншим напрямкам. Розповіли більш детально про зміни у школах. Тут громада змогла не тільки відновити навчальні приміщення, але й виділити гроші на деякі матеріально-технічні нововведення. Ми зуміли завдяки і свій скрону, і нашим коштам перекрити цей дитячий садок. Це не перше. Зробити котельню, привести в норму, бо це було дуже занедбане приміщення. І цього літа ми зробили капітальний ремонт. Наші депутати зацікавлені в тому, тому що вони створюють умови не перші для нас. Плюс до того є 3 ще населені пункти, де ні в чим вони не обмежені. Ми відремонтували роздягальні, які були в жахливому стані. Відремонтували туалети там, відремонтували їдальню і утворили зал боксу. Та найбільшим здобутком вважають комплексну реформу охорони здоров'я. Досягти великих змін вдалося завдяки рекомендаціям від проєкту USAID Deloitte. Ми перетворили наш структурний підрозділ звичайної районної лікарні у гарну, самостійну, комунальне некомерційне підприємство Брошньоосадська міська лікарня. Вона містить в собі наша лікарня і первинну, і вторинне надання медичної допомоги. Експеримент, звичайно, на таку маленьку лікарню, як наша. Якщо це велика лікарня, це важко би було, напевно. У нас майже 90 працівників штатних одиниць лікарні. Сподобалася школа, дуже сподобалася народний дім, тобто, так як у нас кажуть, будинок культури. От,
сподобалося те, що розказують про медицину. Тому що все будемо осмислювати, все над всім думати і старатися зробити, щоб у нас було найгірше. Результатами конференції делегація залишилась задоволена. І тепер планують об'єднуватись, щоб покращити рівень життя у своїх населених пунктах. Хоча б до такого ж рівня, як у сусідів, якщо не вище.